Адіне, вітаємо в ЛНЗ. Як тобі перші дні в клубі? що Я щасливий, що підписав контракт з ЛНЗ. Усі гравці і персонал добре мене прийняли. Цей клуб це щось нове для мене. Чи бачив ти останні контрольні матчі команди? Які висновки ти зробив? Так, Я бачив попередні спаринги ЛНЗ і мені справді сподобалась організація гри і тактика. Я побачив, що це дуже згуртована команда. Розкажи про футбол в Албанії і шлях, який треба пройти від дитинства до професіонального футболу. на Стати професіональним футболістом завжди було моєю мрією. Перша моя дитяча команда Бесанія, Потім школа футболу курда. Пізніше я перейшов на професійний рівень в команду Лапі. Наступний контракт, локомотив Загреб, і вже потім я приєднався до Дріти. Тепер я досягнув мети перейти в серйозну команду як ЛНЗ. І звісно, я не зупинюся у досягненні своїх цілей. Яка твоя головна мотивація на полі? Це шлях, який я проходжу з дитинства. Пам'ятаю себе ще малим, і скільки я подолав, щоб бути там, де я є сьогодні? Розкажи про свої сильні сторони. Швидкість і гра на другому поверсі. Героям слава.